Продовжимо позитивну лінію новин. Сотні батьків щодня звертаються по допомогу, аби зібрати гроші на лікування своїх дітей. У всіх різні діагнози та історії. Та завдяки нашим небайдужим глядачам життя цих сімей нарешті змінюється на краще. Про героїв наступного сюжету ми розповідали торік у листопаді. Тоді вони потребували грошей на лікування сина. Продовжить Магда Кривов'яз. Цього хлопчика звати Тимофій. Йому 3 роки, у нього ДЦП. До цього діагнозу з часом додалася епілепсія. Батьки щомісяця витрачали величезні суми на ліки. А коли стало зрозуміло, що вони більше не допомагають, лікарі порадили кетодієту. Кетогенна дієта – це насичення раціону жирами, коли використовувані дуже багато можливостей медикаментозної терапії, то кетогенна дієта є фактично останнім шансом покращити стан дитини. Однак на той час у батьків уже вичерпалися усі ресурси, тож вони звернулися до небайдужих, аби зібрати необхідну суму на лікування. Нам прийшлося, звісно, вийти з протягнутою рукою. Після виходу матеріалу в ефір батькам вдалося за один день зібрати необхідну суму – 140 тисяч гривень. Вони одразу вирушили до Чернівців, і відтоді їхнє життя дуже змінилося. Вернулися куку. Счастливая домой. Уменьшилось количество приступов, значительно уменьшилось. Наладился сон. Серьезные улучшения на энцефалограмме. Улучшились многие функции, в том числе, например, функция глотания. Якщо раніше хлопчик постійно вирадував, плакав, майже не спав вночі, завдяки небайдужим, сьогодні це усміхнена дитина. Йому подобається займатися із реабілітологами, спілкуватися з людьми. І нарешті мама може гуляти з сином на вулиці та спокійно спати вночі. Ми перший раз, от там, в клініці, ми вийшли з коляскою, гуляли час. До цього ми взагалі не гуляли, тому що для дитина коляска, ну, для спастичного дитина, це дуже некомфортне положення. А найважливіше, каже Світлана, син почав її розуміти. І за це вона вдячна тим, хто допоміг їй на той момент. І завдяки кому лікування її сина стало можливим. Чесно говоря, привезли, ну, от реально другого дитина. Огромне спасибо людям, хто не пожалів часу, не пожалів менше суми, більше суми. Тепер Світлана продовжує кетодієту вже вдома, а хлопчик ще на день почувається дедалі краще і змінюється батькам на радість. Магда Кривяз, Ольга Паламарюк, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.